3 метри у довжину та 1,5 у ширину. Так виглядає народна карта України. Але ще півроку тому тканина була зовсім пустою. У червні дві майстрині із Тернопільщини вирішили створити так звану карту єднання. Вони вишили контури нашої країни і вишили контури кожної області. І задум був такий – пустити це полотно, цю карту у люди. У кожної області свій колір. У Запоріжжя – червоний. Червоний колір – це вогонь, це дія, це активність. Учасникам видають червоні нитки та показують, як треба вишивати. В дірочку продіваємо голкою і виводимо. Продіваємо і виводимо. І ось так хрестик за хрестиком вишиває полотно учасниця акції Оксана. Каже, голку в руках не тримала декілька років. Я вже не особо пам'ятаю, як це все робиться, але, як сказали, це як їзда на велосипеді. Якщо ти навчився один раз, то вже в дальнейшому можеш вспомнити, як це робиться. Потроху, не кваплячись, Оксана вишиває свої рядки на карті і вкладає під час роботи певні думки. Такі посили міра, щоб в нашій Україні був мір, щоб всі часті нашої великої країни були в місті, і люди не ділили себе на людей, які живуть в Західній Україні, чи які живуть в Восточній Україні, щоб ми були єдиною країною і жили. Вишити частину області вирішила і запорізька майстриня Валентина Милай, але каже, карта її не вразила. Я очікувала цієї карти чогось більшого. А що саме ви очікували? А що? У нас кожна область, кожне все має своє направлення, свою техніку вишивки, свій колорит має. Майстриня не розуміє, чому все вишито саме хрестиком, але організатори ж запевняють, мета цього полотна – не техніка та популяризація української вишивки. Задум який? Молитва за Україну через голку. Звісно, хрестиком вишивають більшість там людей. Це хрест як поєднання духовності і духовності і праці людини. Разом з картою по Україні подорожує і ось така книжка. У ній записуються усі, хто вишивав хоча б один стежок на полотні. Таких людей більше 6 тисяч. Коли я продивилася цю книгу, то тут вік учасників від 3 років і до 80 років. Люди вишивали. Людина, яка вправно, то і поле зашите так вправно, гарно. А видно, що десь вишивали дітки, бо й не рівні хрестики, але в цьому ж полягає ця цінність цієї карти. Після того, як карта відвідає усі області України, організатори вирушать з нею до Латвії. Туди їх запросила українська діаспора. А вже опісля видадуть книжку із історією створення карти. Дар'я Сімоціна, Павло Олійник, телеканал Z.